Одна людина загинула, четверо постраждали через обстріли у Харківській області. Протягом доби ворожі війська знову гатили по кількох районах Харківщини. В обласному центрі було гучно вночі. Ракети влучили на територію підприємства. Які наслідки обстрілів, чи є постраждалі, розпитаємо у нашої журналістки у Харкові Оксани Нечипоренко. Оксано, вітаю. Отже, тобі слово. Дійсно, вибухи у Харкові пролунали о пів на другу ночі. На ранок на місці прильоту вже працювали правоохоронці. За даними прокуратури, було пошкоджено одне з підприємств, там постраждали кілька будівель. Є також зафіксовано влучання у відкриті території. Там в результаті цього утворилися воронки діаметром 7 та 8 метрів. На місцях прильотів слідчі збирали вже уламки ракет. Попередньо росіяни обстріляли, знову ж таки, з комплексів протиповітряних С-300. Ракети прилетіли з території Білгорода. Усі слідчі дії проводилися у рамках відкритого кримінального провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Також протягом доби росіяни обстріляли два райони Харківщини. Це Чугуївський та Харківський. Там було пошкоджено приватні будинки, господарчі споруди, сталися пожежі. І саме у цих районах постраждали четверо людей. А от саме у Чугуєві загинула одна людина, це 58-річний чоловік. Щодо бойових дій, то в напрямку Ізюма росіяни знову намарно намагалися просунутися та отримали там відсіч. Були спроби також наступати у бік Байраку, це Гусарівка. Як саме ось працюють українські ЗСУ, це можна подивитися. З'явилося відео, як працюють саме воїни 45-ї окремої артилерійської бригади. Ось якраз воно є. Так вони знищують за допомогою коригування з повітря ворожу техніку та особовий склад, які мали у своїх планах наступ саме на наші українські позиції. Отже, наразі це вся інформація, яку я маю по Харкову та області. Залишаюся тут, продовжую стежити та повідомляти найсвіжіші новини. Передаю слово студії. Оксана, дякую. Оксана Чепуренко, наша колега із Харкова, розповіла про наслідки ракетних обстрілів міста і приміських населених пунктів.